Слава Україні! Героям слава! Розкажіть, будь ласка, про волонтерську роботу в Народному будинку культури, що у Золочеві. Ну, я вже тут знаходжуся третій день, так якщо не помиляюся, і досить висока активність завдяки постам різних людей. Поки що люди досить активні, їжі вистачає. Ну, на даному етапі хіба, я би думав, генератора бракує. Один сьогодні вже подарували, то ми його відвезли до лікарні, а ще одного генератора просять на блокпост, якщо є така можливість. Крім того, шкарпетки – це для військових, які вже відправляються з нашого полігона. Завжди шкарпеток не вистачає. Як то банально не звучить, але потрібні жіночі прокладки, які кладуться в взуття для того, щоб ноги не мокріли. Ну і так більше таких дуже нагальних потреб нема. А ще, ну, щодня потрібні однозначно матраси. Матраси, ковдри і тому подібне. Харчі досить багато є, я знаю, все заставлено. Ні, є можливість носити, я думаю, що буде проблема. Потім ми їх складуємо і видаємо. Допомагаємо ми, як правило, місцевим військовим, на блокпости даємо, ну і такі всякі різні речі. А на загал, як можете прокоментувати теперішню складну ситуацію в Україні? Ну, російська підарація, або інакше не назвеш, стягує останні сили. Вже сьогодні з'явилось повідомлення, що вже машини білого кольору зайшли, то вже крайній Сибір. Агонія страшного радянського режиму. Ми зараз то спостерігаємо. На жаль, страждаємо, мирні жителі страждають. Страшно то все, але ну, в нас така місія перемогти диявола. Бо Путін – це не сповна розуму, це однозначно, це ну, дебіл, інакше не назвеш. Дивує те, що прості росіяни в розмовах зі своїми полоненими говорять, ну буквально, що ви захищаєте батьківщину. Яку батьківщину на нашій землі можуть ті ублюдки захищати, я то просто не знаю. Ну, нам не треба боятися, це вони нехай бояться, то не ми до них йдемо, то їм стріляють за кожного повороту, закидують коктейлями Молотова, виганяють, вони ховають свої очі. Для мене, ну, на жаль, весь російський народ – це наволоч, бо ну, інакше я не скажу, слухайте, бо ніхто не виходить, ні нічого не говорить на тих площах, а будуть утримувати тих своїх ублюдків в кульочках, інакше не скажеш. А як би ви підбадьорили наш український народ? Дивіться, як наше ЗСУ трощить ту наволоч, радійте з того, що там та гидота гине вся, бо то не люди, повірте, то гімно, яке треба мішати з землею. Такі мотиваційні відео собі включайте і радійте за наших хлопців, моліться за наших хлопців. Зброя до нас де, ну, на жаль, живою силою Європа нам не поможе, але, ну, справимось самі, я в тому впевнений. Слава Україні, смерть москалям і вперед до перемоги.